Дельфінарій Оскар працює. Нарешті ми бачимо біля нього рух, люди заходять, виходять. А не так, що він працює, нікого нема. Чотири одинички, виграшна комбінація. Так, але йдемо подивимося. Там от сільпо тут до відкриття готове. Подивимося, який вигляд має сільпо за день до відкриття. Несподівано вилізло сонце. Вранці то були хмари. Але вони розійшлися, трускавець тут. Хмари за день 10 разів приходять і розходяться. Ось я знаю, бачите, чисте небо. А навколо нас хмари. Зі всіх боків. Сонце ненадовго. Ага, ще зайдемо сюди, глянемо. Бального закрита лікарня номер 2. Тут життя дуже давно вже нема, бачите, як воно поросло все. Приміщення гігантське. Тут юрмала. А, тут вже і на асфальті трава виросла. З правого краю ще щось функціонує. І не бачу, люди тут заходять, там правіше. В тому правішому корпусі тут же давно нічого нема, навіть магазинчиків, нема таке враження. Ще кілька років тому тут були магазинчики, одяг продавали, сувеніри. Зараз воно все порожнє, нічого такого нема. Бальна закрита лікарня номер 2. Так, це все сміття, що лежить. Це від попереднього власника, від фуршету залишилося. Виносять сміття.
зараз привезли товар. Траву вибирають на парковці. Ми все готуються до відкриття. Прийдемо. А прямо побачимо рубін. Теж нічого не змінилося. Найближчим часом теж навряд чи зміниться. Нове покоління відпочиваючих приїжджає в Трускавець зі своєю музикою. Цікаво побачити, скільки буде людей в цьому сільпо. На відкриття може прийде, звичайно, а що буде в листопаді, якщо воно доіснує до того часу. Я не знаю.
Женева. Ресторанчик Giardino Italiano. Наш глядач з Москви питав, чи він працює. Він вже працює. Відновили його роботу, зробили літній майданчик знову. Працює. Giardino Italiano, все добре. Людей нема поки що, але це поки що, та на літньому майданчику є люди. Бачите, все працює. Так. А от ресторан Ренесанс і Ренкафе. Ні, вони поки що не працюють. Масажні кушетки як стояли в залі ресторану, так і стоять. Бачите, сонце зайшло, ми говорили, що це надовго. Не думав, що так можна. Так, ми йдемо біля Кришталевого палацу. Кожен раз, як ми йдемо біля Кришталевого палацу, я нагадую, що тут відновилися танці. Праворуч весна. Весна теж відновила роботу. Там кілька вікон ввечері світиться. Навіть злагода. Вже таке враження, що от-от відновить роботу. Ще там светрики висять. Але вже скоро буде і кафе. Білий дворик працює. Oh!
Ну все працює, бачите, всі магазини, всі кафе, вже все працює. Тандир працює, літні майданчики. Прямо внизу Вілла Софія. От видно, що весна відновила роботу. Є нарешті люди біля санаторію. Ну і тут потрошки цей риночок відновлюється з чаями. Ага, да. Тут має запуститися. Тут так само Афродіті піцерія відновила роботу. І кафе, ми пам'ятаємо, тут справа продавали зовсім не їжу. Карлсон відновив роботу. Там, бачите, від дельфінарію сюди, до бювета. Навіть з такими зупинками і такими колами, як ми йшли, можна дійти за 20 хвилин. Скорпіон, Гришко, Божинська, Федишин і Салтиков. Скоро будуть. Реклама на екрані відновилася. The Coffee відкрилося. Все, ми біля білету. Голову атакують.
кошик ніяк не забирають, я не знаю. Вони ще, може, японську паску чекають якусь. Мінник 24 години.